Незважаючи на вчорашні домовленості припинити бої біля Донецького аеропорту, сьогодні зранку бандити знову почали штурми. Щоправда, у ці хвилини у зоні аеропорту тихо, повідомляє прес-центр АТО. Загалом же за добу на сході було понад 70 обстрілів з боку терористів. Загинуло двоє українських військових, п'ятеро поранені. А в селі Орлівка на Донеччині осколками від снарядів бандитів поранені троє дорослих і дитина. Бойовики активізувалися і біля Маріуполя. Сьогодні вони вже кілька разів обстріляли населені пункти поблизу міста. Українські вояки не здаються і дають ворогу гідну відсіч. Загальні втрати бойовиків за весь час перемир'я з 5 вересня майже 8 тисяч підрахували у прес-центрі АТО. Українське командування також зазначає, що через постійні безчинства екстремістів на Донбасі активізувалися українські патріоти, які підпільно знищують бандитів. Справді вони зараз продовжують свою діяльність і вони її нарощують. Є також інформація щодо складу цих партизанських загонів. Вже приєднуються навіть представники колишніх бандогрупувань, які були з числа місцевих мешканців, які вже зрозуміли, яку насправді політику веде так зване керівництво ЛНР та ДНР.